правду, це і є той контент, який. Ну, послухайте, тут, коли ми маємо комерційне мовлення, то кожного разу будь-хто громадянин України, він думає, хто там власник, хто є там власником, чи маю я поділити цю точку зору на точку зору її власника, цієї там ЗМІ або хтось там не був. Всі прекрасно знають, ну, колеги, ви ж знаєте, хто вам володіє. Я не буду там казати ніяких речей, але ви це знаєте, ми це знаємо, там, глядач це знає. І так кожного, стосується кожного ЗМІ в цій країні. Він, ну, це ЗМІ ніколи не були в медіа, ви ж знаєте, бізнесом вони ніколи не були. А вони були для там володарів, вони були там або захистом, або там інструментом нападу, от і все. З іншого боку, були державні, які завжди слугували і цілували ту владу в дупу. От так воно і було все життя. Окей, пора, ну, пройшов час це змінювати. Є одне медіа, яке, ну, не буде таким цікавим, бо не буде мати стільки грошей, воно не комерційне. А з іншого боку, довіра – це те, що ми маємо отримати. Окей, раз на 4 роки ви маєте включити, вмикнути цей канал. І точно знаючи, що він вас не обманює, він не має жодних резонів обманювати на виборах чи там десь буде. Він не належить нікому, ані олігарху, ані державі. І оце і є сенс існування суспільного мовника.